зараз приїхав на дилерську. Джип. Ось тут новенький стоїть. Джип. Ренегейт. Ось такий цвіт. Давай подивимось, який прайс. А де прайс? Так, прайс. Ось, 27 тисяч. Це комплектація Latitude 4x4. Ось, можеш собі на паузу поставити. Це такий, як у мене. Latitude. Ось такий 4x4. Кстати, ручка ззаді, як в тебе. Капець, нульц. Муха не сиділа. А екранчик всередині. Чуть-чуть більше, ніж у мене. Коротше, ось такий. Зазорчики. Та так, як і у мене, слухай, і у тебе теж. Ось такі фари, бачиш? Оці жовті я поміняв, кстати, на крилі.